Найбільш проблемний автошлях Закарпаття – ділянка дороги Мукачево-Рогатин, що проходить територією краю. Ремонтують. Згідно з кошторисом, на майже 210 кілометрів нового покриття планують витратити до 2 мільярдів гривень. Ціни на ця робота була приблизно 209 кілометрів до 2 мільярдів. Переможець тендерних процедур, яка дала свою пропозицію за 1 600 000 000 побудувати 209 кілометрів, в тому числі вся інфраструктура – мости, підпірні стінки, труби, кювети, тротуари – це все входить у цей об'єкт. Як обіцяє підрядник, ця дорога стане на Закарпатті дійсно зразковою, каже голова облавтодору. Новіша технологія. Ми спочатку ресантиком холодним укріплюємо основу дороги, а потім тільки кладемо верхні шари, вирівнюючи, а потім верхній шар. І, звичайно, вся інфраструктура, яка біля дороги. Я думаю, що цього року ми плануємо побудувати біля 50 кілометрів. Якщо додатковими нормативними документами уряду будуть додавлені кошти, але підрядчик цей обіцяв, що він має свої обігові кошти, буде будувати раз за свої обігові кошти. Лобірували це питання наші депутати, які представляють Закарпатську область Верховної Раді. Це Лунченко Валерій Валерійович, Путьовка Василь Васильович. На трасі Мукачево-Рогатин у Рахівському районі ремонт серйозний, як і кількість задіяної техніки. Наразі триває ремонт ділянки дороги в Ясіня. Відновлюють проїжджу частину в межах села Лазащина і селище Ясіня. Аби покриття було якісним, встановлюють подушку зі щебеню, на яку кладуть кілька шарів основного і вирівнювального асфальту. Це старий шар перемелюємо. Це називається якраз холодний ресайклінг. Тому заключається, що не вивозимо, а перемішуємо з новим матеріалом старий матеріал з додавлянням емульсії і цемент. Паралельно на узбіччях дорожники роблять водовідведення, стінки укріплюють бетоном. Цей відрізок дороги – одна з головних транспортних артерій Закарпаття. Досі її рятували ямковим ремонтом. Роботи розпочалися десь 10 днів приблизно перед цим. І великий відрізок роботи вже зроблений. Значить, роблять підрядники, виконавці цих робіт круглодобово, у три зміни. Ділянка дороги Мукачево-Рогатин пролягає і через центр Ясіня. Протяжність селища майже 22 кілометри. Місцеві кажуть, ремонту не бачили давно, тож насправді радіють, що матимуть дорогу європейського зразка. Дорога була взагалі погана, якщо чесно сказати. Діло в тому, що менше на машини ремонт буде даватися. Ну, дорога ж державного значення. Тут є наше лице та й наші сюди їздять. Це зв'язок між двома областями раз. По-друге, на ЧОП виїзд. Це маса машин їздить. Їздити по хорошій дорозі та їздити по побитій – то є дві великі різниці. Неможливо було проїхати вже. Такі ями були. То що, так машина чіпала на рівній дорозі, то що ж робити? Добре, що виділили гроші, що є. Та будуть їздити машини, і ширше буде, та й все. Та тим добре, що хоча раз вже можеш почувствувати, що ти поїхали. Від мого народження нічого не робилося тут, то що вже, і що може бути погано? Звичайно, що добре. Йдемо у той бік, на захід, на Європу. Місцеві добре пам'ятають шлях від Лазащини до початку сусідньої області. Ту частину дороги підмивала річка, а минулого року після паводку пошкодила ще й асфальтне покриття. Зараз тут встановили спеціальні бетонні стінки, щоб у подальшому запобігти небезпеці. Селищний голова зазначає, за два тижні бригада має завершити ремонтні роботи. Ми зрізаємо опасні гілки, котрі виходять на проїжджу частину, бо у разі, якщо вони проходять, то на пів метра дорожнє полотно буде вище. І аби у разі його ще розширення, ті гілки не зачіпали у машини, ми мусимо їх прорубати, бо попросили, що в них нема спеціалістів. Залучили і працівників лісгоспу, які спиляли зайві гілки дерев. Щодо капітального ремонту дороги, Едуард Зелінський каже, є дорога, є туристи, тож бачить хорошу перспективу. У нас основний розрахунок на туристів. І, як будуть у нас дороги, то до нас поїдуть люди, хто хоче розбити свою машину на бездоріжжі.
Ну а поки роботи тривають. Сьогодні це одна з найкращих доріг в області. За бюджетною програмою на ремонт 209 кілометрів траси Мукачево-Рогатин запланували виділити 1,6 мільярда гривень. Частину цих коштів витратять на капітальний ремонт 50 кілометрів автошляху у Рахівському районі. Розпочато будівництво цієї дороги з рахівської сторони. Всі рахівчани дуже раді, тому що капітальний ремонт дорожнього одягу дороги державного значення Мукачево-Рогатин проходить саме з рахівської сторони. Варто сподіватися, що новій дорозі будуть раді не тільки місцеві, але й потенційні інвестори. Адже від розвитку логістичної мережі залежить і інвестиційна привабливість регіону.